На локації «Логіка» працюють троє дітей. Завдання для них пояснює вчителька-логопедка Наталія Вишневська. Будемо шукати слова. Наші слова заблукали. Слова складаються з трьох букв і мають малюночок. Виконує завдання Володимир Луців. Хлопчик каже, склав три слова. М'яч, оса і гук. Ще один учасник альтернативної олімпіади – Олександр Бекчанов. Ти склав багато слів? Так, п'ять. П'ять слів, молодець. А які слова ти складав? Сир, дуб, шук, пес, кіт. Молодець. А це локація зимова. Тут теж працюють троє учнів. Дітям допомагає тифлопедагогиня Орислава Федінчук. Розгадують кросворди і ребуси. Завдання логічного характеру. Також у них буде практичне завдання. До них прилетить ангелик, який є помічником Миколая. Потрібно буде доклеїти їм крильця, тому що ангелики їх загубили по дорозі. На локації «Чудосія» діти працюють з фарбами. Їхнє завдання – доповнити картину. Тут малює Яна Пастух. Калина і ялинка. Лізні кольори. Сині, вже білі, фіолетові. А це інша група дітей. Свій малюнок завершує Даниїл Коляса. Малює сніг і ринку. Якими кольорами малюєш? Якими хочеш? Червоним і білим. Психологиня центру Галина Гарматій каже, малювання розвиває в дітей уяву, а також дрібну моторику. Фарба завжди є спонуканням до того, що дитина може відтворити свій внутрішній світ, те, що їй подобається чи не подобається. А саме кольори я підібрала такі для того, щоб піднімати настрій, щоб навіювало зимову якусь казку, перечуття свята в дітей. Альтернативну олімпіаду в Тернополі проводять п'ятий рік поспіль, каже директорка ресурсно-інклюзивного центру номер 1 Тетяна Бабійчук. Такі дітки, вони потребують або тимчасової, або довгострокової додаткової підтримки. Саме, власне, таку підтримку вони отримують в закладі освіти, і вони можуть так само змагатися на рівні зі своїми, так, в межах своїх однолітків, в межах своїх індивідуальних особливостей, так, вони також можуть приймати участь в таких олімпіадах. Тому ми хочемо привернути суспільство, що інклюзія – це не просто клас закритий в якомусь закладі освіти, так, це включення в суспільство. Окрім ресурсно-інклюзивного центру, до проведення олімпіади щорічно долучається лабораторія обдарованої дитини, яка діє при Тернопільському методичному центрі науково-освітніх інновацій, каже консультант центру Володимир Сеньків. Він розповів, переможців не визначатимуть, нагороди отримають усі. Всі отримують дипломи, такі дипломи учасника цієї олімпіади, а також отримують сертифікат на суму 1000 гривень. Який фінансується з програми «Освіта», міської програми. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.